До Запоріжжя Ірина Ярко переїхала з села Довгівка Нікопольського району Дніпропетровської області 10 років тому. Тут дівчина навчалася в університеті. Тепер вже протягом 5 років працює та веде громадську діяльність. Сьогодні жителька обласного центру приїхала до Вознесенівської районної адміністрації для зміни виборчої адреси. Там мої рідні, бабуся, мама, брат. Тобто, але я 10 років вже мешкаю в Запоріжжі. Якби я працюю тут, я розвиваю це місто. Ми реалізовуємо різноманітні проекти, як для підлітків, так і для молоді. І мені все ж таки хочеться це місто, окрім того, що давати йому якийсь там розвиток, втілювати різноманітні проекти і інтенсиви, хочеться також іще мати свій вплив на місцеву владу, яка по суті теж працює, і від якої співпраці з місцевими громадянами залежить розвиток цього міста. Тому я хочу жити в комфортному, безпечному, вільному, мобільному, чистому місті. І для мене це є дуже важливим, тому я теж хочу мати такий ось право голосу. У районній адміністрації до Ірини Ярко підходить працівник відділу ведення державного реєстру виборців та проводжає дівчину до кабінету. Давайте паспорт ваш. Зараз перевіримо в базі даних Державного реєстру виборців вашу присутність, а далі визначимо виборчу адресу. Перевірте, чи правильні дані. Редактор, він же новий редактор. Так. Як тільки відділ за місцем реєстрації, ваша адреса, до якого відноситься, проведе наказ, а це сьогодні буде, то ваша виборча адреса зміниться відповідно до статті 8. Частини 3 закону України про державний реєстр виборців. Починається з того, що ми перевіряємо, чи присутній виборець у базі даних державного реєстру виборців. Якщо він присутній, то ми заповнюємо в електронній базі заяву, роздруковуємо її, даємо виборцю на перевірку. Він, якщо все вірно, підписує заяву. І відповідні дії проводяться у базі даних Державного реєстру виборців тим відділом, до якого виборча адреса за реєстрацією виборця наявна відноситься. Процедура по зміні виборчої адреси завершується наданням виборцю повідомлення про включення до Державного реєстру виборців відповідного зразка, де вказана його актуальна адреса. Буде задіяна тільки після того, як відповідний відділ за її місцем реєстрації у паспорті проведе відповідний наказ. Процедура сама насправді зайняла досить швидко часу. Мене зареєстрували і там потім пройшло буквально хвилин десь 15-20, і мені вже видали ось таке ось повідомлення про включення виборця до реєстру. Власне, яке засвідчує те, що моя фактична адреса змінена станом на сьогодні. І я маю повне право, як мешканка Запоріжжя, наразі брати участь і віддавати свій голос на виборах міського голови Запоріжжя. За словами Олександра Шевкунова, змінити виборчу адресу можна до 10 вересня. Анастасія Шевченко, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.